І так, хлопці, всім привіт! І сьогодні ми пограємо в таку чудову гру, яка називається Survivium. Вона в нас якраз від українського розробника. Так що ми подивимося, що взагалі можна зробити в цій грі. Так як проєкт уже закривається, я не хотів би, звичайно, щоб він закривався, тому що я ще на момент бета-тестування грав цю гру. Нам розробники видали 50 тисяч золота. Зараз ми подивимося, що ми зможемо на них придбати. А, придбати ми на них зможемо... А що ми тут взагалі? А, ось набори у нас за золото. Так, ми, напевно, мені подобалась завжди оця фракція армія Возрождення, так сказати, із-за того, що в них була завжди найкраща, найліпша броня. І так, я купляю повністю комплект. Такі черевики. Перчатки. Маску, шолом, штани та бронежилет. І так, тепер ми вдягаємо це все на себе. Ага, в нас був уже шолом. Ну да, він давно вже в мене був. Так, вдягаємо жилет. Шолом у нас вдягнутий. Вдягаємо цю маску. Сапоги. І штани. А штани у нас... Штани ми не придбали чи що? А, штани бізону не 5-го рівня. Так, ну що, придбали такий комплект. Тепер давайте перейдемо до зброї, хоча в мене і так барит був. Так би мовити, не із дешевих. Що тут зі зброї є у нас? Барит такий, як у нас. ХНК. Печенег. Легіонер якийсь. Оце дуже топова пушка, я її відразу купую і поставлю її. Так, це ми зробили армія відродження, бійця повністю. Шапку цю, мабуть, я зніму. Взагалі, як її зняти? Як її зняти? От так от ми її знімемо. Так, це у нас бійець повністю в армії відродження. Магазин. Тепер купимо, напевно, все чорного ринку. Черевик у нас є. Рукавиці нам потрібні. Маска така. Шолом. Штани. Та бронежилет. Так, це у нас є. Зі зброї що тут? Все те саме, так? Ну, візьмемо на цього дробовика. Так, це у нас армія відродження. Це мій комплект, на якому я грав постійно. Сюди ми поставимо такий дробовик і зберемо повністю комплект уже з банди чорного ринку. А тут якось можна було надіти комплект. Ось. Все, і в нас вдягнутий повністю комплект цього одягу. Звичайно, нам тут дробовик не підходить взагалі по стилістиці наших речей. Так, і відправляємось в магазин. Давайте, армія відродження у нас була. Бродяги, тут нічого цікавого. У цих найкращий захист від радіації у цій фракції був. І купуємо також комплект. Що нам потрібні? Черевики. Потрібні рукавиці. Маска. Шолом у нас є. Штани і бронежилет. Так. Купили. І давайте ще купимо якусь зброю нову для цієї фракції. Так. Ми візьмемо, давайте... Отакий кулемет. Купить. Є. Так, інвентар і третій комплект ми вдягаємо вже під оцей комплект армії. Так, надягнути комплект. Все є. Поселенці край. Комплект у нас буде називатися. І нам потрібна також зброя. Зброя ми сюди ставимо кулемет наш. Є кулемет. Нам залишилось купити якийсь пістолет для того, щоб, ну, оце найкращим, мабуть, буде Glock. Хоча урон у нього менший, ніж навіть в нашого АПС. А які тут ще є пістолети? Ну, візьмемо Glock. Ось такий лунний світ. Так, інвентар. Ставимо цей Glock наш. І ми його... Да ні, нам потрібен він сюди. В сенсі, ми що, не можемо поставити.
Не можемо поставити наш глок як додаткову зброю? Можемо. Все чудово. Дробовик. Ага. Дробовик. Інвентар. Зброя. Так, і так, у нас буде найбільш підходящий. Напевно, цьому буде дробовик. І сюди ми візьмемо кулемет. А на цей профіль, яку ми зброю візьмемо? Я якусь ще ж купував. Пістолет, дробовик. Давайте ще щось придбаємо, якусь зброю. Що у нас такого цікавого? У нас тут і цікавого такого, в принципі, більше нічого немає. Мені оцей дуже цікаво, як він працює. Працює. Давайте от, звичайно, оцього ФАМАСа візьмемо. Купити. Так. Інвентар. Дробовик, кулемет, а сюди поставимо цей ФАМАС. І, звичайно ж, ми можемо в майстерні наші, ну, могли додати різні сюди функції до цього автомату. Але в нас, так як він куплений в спецмагазині, то в нас все і так на ньому є. Ставимо ці найбільш підходящі режими гри і погнали. Пошук, звичайно, боїв був раніше також дуже довгим, але побачимо, як зараз цим обставини, так би мовити, змінилися чи не змінилися. Можливо, нові гравці прийшли, можливо, розробники подивляться, що нові гравці приходять у гру, стараються і, можливо, продовжать роботу серверів. У мене, як ви бачите, всього лише 68 рівень, ну а фракції в мене всі прокачені на максимум, ну, якось так. Ага, в загальному чаті навіть ще хтось переписується, актуальний час, так би мовити, ну останній раз 4 хвилини тому, мабуть, бійці все-таки в бою. І, в принципі, з мого клана аж один в мережі. Ну, це вже таке. Так, ну надіємося, що за хвилинку ми вже отримаємо якийсь бій, зможемо з вами, так би мовити, протестувати наші нові отримані функції в цій грі, ну а саме золото те, яке ми потратили, а й 2 мільйона срібла, я не пам'ятаю, у мене було скількись там, навірно, теж. Срібло в мене було 100% на цьому аккаунті. Да, звичайно, обідно, що закривається такий крутий проєкт. Він мені реально дуже подобався. Але, можливо, якщо ми будемо робити все більше і більше таких роликів, серед блогерів і всіх інших висвітлювати ці проблеми, то, можливо, розробники почують нас та продовжать роботу серверів. Але останнім часом дуже багато було людей, які грали з чіткодами, які вбивали через стіни і таке інше. Реально, дуже багато було людей. І це не зовсім було добре. Але з іншої сторони, коли в мене там получалося робити по 50 кілів за бій, то мене також називали читером, і це було, як так би мовити, хороший знак. Значить, ти до чогось стремишся і ти гарно граєш. Ну, як ми бачимо, щось у нас бій взагалі не прогружається. Десь немає у нас гравців, які могли б з нами пограти. А, і звичайно, останнім часом уже бали не додали нам розробник для того, щоб всі уміння, так сказати, спитати. І останнім часом дуже багато ботів було. Просто додавали їх самі розробники в бої для того, щоб хоча б бої були 5 на 5. І 3 реальних бійця, а 2 боти. І це також не дуже сказувалось добре на грі, бо одні боти були достатньо розумними і могли робити нормальну кількість вбивств. А інші боти взагалі були такими тупенькими, їх постійно мочили при виході тільки з бази. Ну, ускоряємо режим пошуку гри, вже робити нічого, включаємо всі режими. Оф, бо це щось нереальне. Да, не зрозуміло. Уже 3,5 хвилини ми просто шукаємо бій. А, тут були кожнодневні задачі, які ти виконуєш і отримуєш
якісь нагороди. Ну, а тут пошук скарбів, це ти повинен знайти картку схорону, ну, карту. І тобі потім крутиться така рулетка і випадає щось із цього. От якраз в такому мені і випала Барет, винтовка снайперська. Дуже класна, але я зазвичай на снайперки грати не вмів. Ну що, давайте, мабуть, закінчимо цей ролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А в наступному ролику я вже постараюся зайти у гру і розпочнемо якраз наш відеоролик з цього. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі! О, ні, ми не завершуємо нашу гру, тому що у нас якраз загрузився бій. Тільки я зібрався прощатися з вами, дорогі мої глядачі. Це класна карта, РЛС Восток. Достатньо така цікава, і тут командний бій. Тобто нам просто потрібно робити кіли. І якомога менше разів помирати самому в цьому бою. Так, загружається наша карта. Подивимось, скільки реальних бійців грає у нас на цій карті. Дуже цікаво на це глянути. Так, як ми бачимо, одні сакланові, Толік Батон, як ви бачите, і в кінці, і Арістарх Махач, це швидше всього боти, які грають. Так, чисто, аби команда була побільша. Ну, а ми з вами побігли. Починаємо бій. Я дуже давно не грав в цю гру, десь місяця два точно не грав. Спочатку війни і в мене не було можливості пограти. Але, скіл, я надіюся, я не втратив. Ну, побачимо зараз, звичайно. Цікаво мені, як тут взагалі відбуваються процеси в цій грі. Так, кинули димовуху, кинули радар. Зараз виставимо радар десь тут на дереві. Звідки стріляють, не зрозуміло. Є. Мінус один. Але я застряг. Так. Потрібно ще один радарчик кинути, щоб ми бачили, де наші вороги підбираються до нас. Сидіти, звичайно, це по кущам. І десь крисити, когось вичекати, мені не дуже подобалося завжди в цій грі. Я більше любив якийсь екшен, побігати, попригати, постріляти. Там ми бачили ворога. Вон. Є мінус один ще. Так. Це ми били справжнього гравця, не бота, так що нормально, нормально. Можемо спуститися, але я не знаю, чи є в цьому сенс. До речі, автомат цей достатньо класний. Он заходить. Не один ще. Ще мінус один. Так, хтось уже по мені стріляє, так що ховаємось. Більше я поки нікого не бачу. Звичайно, це позиція снайпера, а не сидіти тут з автоматом таким, як в мене. Але нічого, попробуємо. Так, і так моя статистика 3 кіла і ні разу ще мене не вбили. Ну і після кожного вбивства я буду брати нового гравця, тобто нового нашого персонажа з новими. Не попав, як бачите, не так просто. Справлятися з віддачею цієї зброї. Ну, буду брати нову фракцію з новою зброєю, щоб вам було цікавіше. Ну, а від вашого активу буде залежати, чи будемо грати ми ще в цю гру до самого її закриття, чи не будемо. Тут по звуку здається, наче хтось по сходам вже підіймається до мене. Висік мою позицію. Зараз побачимо. Он біжить.
Да, я його не вбив. От бачите, як похвалив цей кулемет і все. Ага, і мене з двох сторін залізли. Ну нічого. Так, беремо іншу фракцію. Ага, тут я пістолети забув замінити, але нічого страшного. Візьмемо цей кулемет, подивимось, на що він взагалі у нас здатний. Так би мовити, як ми бачили. А, ні, це показалось. Кидаємо дим, бігомо в течку. І погнали далі. Заходимо до цієї будівлі обережно, оглядаючи всі стінки. Угу. Тут уже бачимо, що хтось є. Так, і цей лазерний приціл краще вимикати, для того, щоб не демаскувати себе. Так, звичайно, він зручний достатньо, але також він одночасно і демаскує добряче. Демаскує вас. Так, вже бачимо, наш боєць якийсь підіймається по цим сходам. Да, мене вбили з пістолету. Звичайно. Так, ну що, беремо дробовик тепер. Дробовиком, звичайно, на дальній відстані ми не постріляємо, тому йдемо на тунелі. Тут є дві позиції. Тобто, одна позиція – це у нас в тому краю карти розгортаються бої. Друга позиція – це той, хто займе вишку, той, так би мовити, король гори. А третя позиція – це у нас для ближнього, так би мовити, бою. Це був оцей тунель. І проходячи цей тунель... Так, а що у нас тут є від радіації щось? Також ми в грі можемо збирати артефакти, і цей артефакт, наприклад, нам дає 5% швидкості до нашого руху. Але якщо ми його активуємо, зараз ми віддихаємось, виключимо наш лазерний приціл. Ми його зараз активуємо, і ви побачите, наскільки 5%, тобто швидкості, він додає в звичайне життя. А так, ми коли його активуємо, то в нас 25% до швидкості, і ми можемо отак дуже-дуже швидко бігати. Що буває дуже зручно, коли вам потрібно попасти до ворожої бази, наприклад. Можливо, я б тут би в звичайному житті засів. Але один мінус є того, що ви на ворожій базі, коли заходите на ворожу базу, ви у них з'являєтеся на радарах, і вони вас бачать. І цим ви провокуєте те, що на вас будуть постійно нападати. Так, ну, 4-2 у мене рахунок поганий, і мене вбили з УЗІ першого рівня. Зрозуміло. Так, беремо знову кулемет наш. З кулемета так ми не одного кіла і не зробили. Я з одної сторони радий, що всім роздали цю голду, що всі зможуть спробувати платні ці недоступні на той момент апдейти. Але з іншої сторони, не вийшло пограти так, як раніше. Тобто в звичайному режимі. Всі будуть круті, наворочені і так далі. А, його вбили, слава Богу. Так, що, погнали далі? А, он сюди, зараза, гад. А я перезаряджаю. Все, вбили. Це, мабуть, був також бот. Ну, або новачок якийсь, бо ім'я він особливо собі не вибирав. А, на зберіг перше попавшися ім'я. Так. Ага, потім десь снайпер відпрацював. З Мосінки, теж першого рівня боєць. Так, беремо помасну. Да, і як ви бачите, зверху рахунок. І в кого більше очок підкріплення, той і виграє. Ну, на момент кінця бою. У нас 74 ще відродження може бути, а у команди противника 68. Так що ми поки що виграємо в цьому бою. Треба кинути туди дими, а то той снайпер мені життя не дасть зараз, абсолютно ніякого. Обережно обходимо цю позицію. Радіація, бачите, як погано діють ці артефакти на нас, коли у нас немає проти них захисту ніякого. Так, ну що, потихенько, помаленько. А, о, ми бачимо, який снайперюга сидів, вицілював наших бійців. Будемо
що я її не замічу і наступлю на неї. Але не так, не так то тут і було. Так, он, десь я ще бачив рух. Чи мені здалося? Піднімемося наверх по дереву. Спробуємо зараз. Йо-майо, я впав. Аж майже на самий низ. Але нічого. Так, ну, побудемо тоді на цій позиції трішки. Кого ми тут? Ага, це мій радар, який тут пищить. Так, що, спробуємо знову пробратися якось наверх. На саму верхівку. Хтось тут уже ходить всередині. А, це був бот, судячи з його одягу. Так що вбити його було нескладно. Підемо туди радар, щоб бачити, що ніхто до нас по сходам не підіймається. Так, десь там біля сходів були. О, снайпер по мені відпрацював добряче. А, тут і наш снайпер працює нормально. Є. Тася, це теж, мабуть, бот, швидше за все. Так що нічого такого цікавого тут. Ну що, будемо слідкувати за ворожою базою. З такої позиції, звичайно, у нас звичайний каремат, який на дальність нашого прицілювання ніяк не сказується, але... Да. Все, пропустив я його, да? Є. Ще мінус один. Якийсь Владислав Стальний Медведь. Понятно. Так, а наша статистика 9-4. Не так погано ми йдемо. Не так погано. Ну і наша команда перемагає, що не може нас не радувати. Звичайно. Але там по задачі мені треба зробити 10 вбивств, там нас залишилося всього лише 3 хвилини до завершення нашого бою. Все, 10 вбивств я зробив, здається. Ну так. І продовжуємо далі нашу гру. Будемо старатись когось висікти на цій позиції, які будуть виходити з їхньої бази. Тихенько сидимо собі. Головне, щоб нам в тил не зайшли. Вон там ми бачили бійця. Ось ми будемо підніматися. Все, мінус один. Так, є таке діло. Сидимо далі. Вислідковуємо це все. Так, а на ці гілля також можемо пройти. Ага, ясно. А ті були прозорі. Прикольно. Цього ніколи не пробував. Да. Не вийшло. Да, да. А, це противник написав. Переключимось на дробовик і підемо вже під їхню базу їх потихенько вбивати. Ага, у нас тут хтось під базою теж сидів. А я цього якраз не помітив. Все одно візьмемо дробовик для того, щоб можна було поскоріше його замочити. Він там так і сидить у нас під базою, так що виходимо і відразу дивимось праворуч. Десь він там на куточку засів і стріляє всіх наших бійців. Негідник такий. Де він тут?
Він або тут сидить, або в цій будівлі. Не бачу. Напевно, вже втік кудись, або його вбили. Надіюсь, що його вбили все-таки. Так. Ага. Зверху. Так, беремо ми, мабуть, кулемет наш. І спробуємо далі з кулеметом. Як то кажуть, нема життя без кулемету. Десь по нам стріляли. Нікого ми не зацепили, але... Блін, я думав, у нас у цього бійця є інне. Але... Ну так, і закінчуємо ми бій зі статистикою 11-8. Наша команда виграє на 8... очок поповнення нашої команди. Ага, зрозуміло. Аби зараз не програли. Так що, всім дякую за перегляд. І дякую, що залишалися так довго зі мною. І дивимося статистику нашу після бою. Ну і що там нам дають? Мастер автомата дали достіження. Нам отримали 4000 серебра. Досвід якийсь і прокачку нашого клану. Ну і тут мені не особливо воно важливо, так як вже в мене і так достатньо високий рівень. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення!